Шановні колеги, ми продовжуємо роботу. До слова запрошується речник Міністерства оборони України полковник Максим Праута. Доброго ранку, шановні присутні. До вашої уваги інформація про основні події, що відбувалися у Міністерстві оборони України впродовж минулого тижня. Міністр оборони України, генерал армії України Степан Полторак побував в розташуванні 59-ї окремої мотопіхотної бригади, яка на даний час відновлює боєздатність на загальновійськовому полігоні «Широкий лан» на Миколаївщині. Глава оборонного відомства ознайомився з умовами проживання військовослужбовців, особисто перевірив стан виконання початкових робіт із будівництва на території полігону військового містечка, а також визначив графік виконання подальших робіт. За словами генерала армії України Степана Полторака, створення належних умов для фізичного та морального відновлення бійців є дуже важливим і нагальним завданням, адже значна частина підрозділів Збройних сил України після участі у антитерористичній операції на сході нашої держави повертаються для відновлення боєздатності саме на полігон «Широкий лан». Матеріально-навчальна база полігону має бути удосконалена у відповідності до вимог часу та сучасного досвіду ведення бойових дій. Як поінформував міністр оборони України, необхідну технічну документацію було розроблено ще торік. З початку 2017 року розпочалися будівельні роботи. Завершення першої черги будівництва заплановано на кінець цього року. На базі Міжнародного центру миротворчості та безпеки Національної академії сухопутних військ у Львові триває черговий етап підготовки підрозділів Збройних сил України за програмою об'єднаної багатонаціональної тренувальної групи. В ході інтенсивних практичних тренувань знаннями з українськими військовослужбовцями діляться військові спеціалісти зі Сполучених Штатів Америки, Канади, Польщі та Литви. У Вінниці надзвичайний і повноважний посол Японії в Україні пан Шігекі Сумі передав військово-медичному клінічному центру Центрального регіону сертифікат на сучасне діагностичне обладнання, комп'ютерний томограф Тошиба та ендоскопічний діагностичний комплекс Олімпус. Це надсучасне медичне обладнання, яке дасть змогу більш якісно надавати допомогу військовослужбовцям, що зазнали поранень в АТО, а також мешканцям Вінниці, які звертаються по допомогу до військово-медичного клінічного центру Центрального регіону. Під час передачі сертифікату пан Шігекі Сумі зазначив, що пріоритетним напрямом допомоги Україні для Японії є забезпечення медичним обладнанням. Однак це лише один із багатьох напрямків аспектів взаємовідносин між країнами. Вчора у Києві розпочалася міжнародна конференція керівників підрозділів внутрішнього аудиту оборонних відомств низки країн, зокрема членів НАТО. Метою конференції є спільне обговорення викликів, які сьогодні постають перед підрозділами внутрішнього аудиту Міністерств оборони. У якості модератора заходу виступає сертифікований аудитор з Великої Британії Джон Чешшир. Учасники заходу обговорили результати проведеного в лютому цього року незалежними зовнішніми експертами оцінювання та подальші плани щодо реалізації наданих за результатами оцінювання рекомендацій. За словами директора департаменту внутрішнього аудиту Міністерства оборони України Марини Бариніної, яка також бере участь у конференції, за останні роки завдяки службі внутрішнього аудиту Міноборони для потреб Збройних сил України було збережено понад 1,5 мільярда гривень. У той же час спеціальний радник від Великої Британії пан Філ Джонс відзначив, що останні 5-6 років Сполучене Королівство активно допомагає Міністерству оборони України у розробці та розширенні своїх потужностей в цій галузі. Це дуже важливо для того, щоб будувати правильну систему демократичного врядування для подолання ризиків корупції. Сертифікований аудитор від Великої Британії Джон Чешшир повідомив, що Велика Британія і надалі продовжуватиме надавати допомогу Україні. Продовжуються виплати грошових винагород військовослужбовцям Збройних сил України, які виконують завдання в районі проведення антитерористичної операції.
На сьогодні українські військовослужбовці отримали понад 153,5 мільйона гривень грошової винагороди. Зокрема, майже 144 мільйона за безпосередню участь у бойових діях та близько 7,5 мільйонів за виконання бойових завдань у складі підрозділу. Сім'ям військовослужбовців, які загинули в ході бойових дій, спочатку АТО виплачено 1 мільярд 423 мільйона гривень. 972 мільйона гривень матеріальної допомоги учасники антитерористичної операції отримали у зв'язку з пораненням та інвалідністю. Також захисників України продовжують знаходити нагороди за мужність і самовідданість, виявлені під час проведення антитерористичної операції. Всього з початку АТО державними нагородами України нагороджено 12 878 військовослужбовців і працівників Збройних сил України. Відзнаками Міністерства оборони – 37 948 осіб. Статусу учасника бойових дій набули 197 тисяч учасників антитерористичної операції. Наразі це вся інформація. Дякую за увагу. Дякую, пане полковнику. На цій ноті будемо...